На вулиці Гойда, що знаходиться в мікрорайоні Росвигово, вже протягом 2 місяців точаться конфлікти між сусідами. Пані Марія з чоловіком вже втомилися боротися з жінкою, що живе поверхом вище. Ми старалися з цим справитися. Ну, якщо б вона вирішила, там от вибити ці пару пліток, навіть це не потрібно, потрібно просто обрізати цю трубу. Все, більше нічого не треба. Вона не дійсна, вона не повинна там бути вода просто. На цього не робить. Домовитися з літньою жінкою не вдається, адже вона ігнорує як жителів будинку, так і працівників комунальних установ. Така от ситуація, і людина не пускає її. Чому, як, декілька разів зверталися, що навіть міліція приїжджала, і вона не пустила навіть поліцейського. Що там були і крики, і то все, бо то чути було в під'їзді. Аби врегулювати конфлікт, подружжя пропонувало сусідці компенсувати витрати. Проте вона ігнорує всі прохання та пропозиції. Не допускаєте. Ми їй пропонували за свої гроші устранити цю поломку. Поломка произошла, це вже путем дослідження довгого-довгого часу вияснили працівники ЖЕКа в самому перекритті в плите. Тобто перегнившая труба, которая не использовалась, как мы думали, она не рабочая, это старая труба горячего водопостачания. Вот. Я не знаю, каким образом туда попадает от нее вода, или сантехник ей подключил, как-то странно. Со временем эта труба перегнила, и поэтому вся вода, которая или стравливается, или каким образом туда попадает, она вся стекает к нам. Мешканці зверталися у всі можливі інстанції, проте результату так і немає. Єдиний вихід – це домовитися. Проте йти на контакт жінка категорично відмовляється. Займається нашим домом, той ЖЕК, да, вот этот, вони не мають ніякого відношення к трубам гарячого водопостачання. Вони мають відношення тільки к холодним і каналізаційна труба в туалеті. Поэтому ничего там сделать они не могут. Доступа к квартире нету. Они пытались туда прийти. Она их пустила. Было такое, что она пустила и начальника. Вот. И он сказал, что да, у нее все сухо, как она говорит. Но в перекрытии вода по физическим своим способностям она только вниз может капать. Она не поднимается вверх. Як розповідають сусіди, вже не перший рік жінка ігнорує всі прохання та вважає, що ця проблема її не стосується. І не один год ми питались, але я не знаю, по якій причині. А чим вона аргументує, що не дозволяє? А вона так і говорить, нікого не пущу, у мене сухо, і це у них з потолка. Затоплення квартири – не єдина проблема, на яку нарікають мешканці будинку. Адже пані Людмила систематично виливає свої відходи з вікна. Буває таке, що вона воду виливає із балконів. Або з одного балкона, або з другого. Вже чоловік не раз до неї теж сам ходив, теж більйо висить, або, розумієте, літом, влітку подушки виставили, одіяло, щоб то провітрилось, особливо після дитини. Ну і це все виливається або на одну сторону, або на другу сторону. Як вирішиться конфлікт, наразі невідомо.